До мера міста звернулися з проханням ліквідувати звалище біля залізничного вокзалу. Після демонтажу МАФу прямо біля входу на перони залишилася купа будівельного сміття. На цій території намагалися звести капітальну споруду, але одеське управління ДАБІ заборонило будівництво і власник своїми силами демонтував МАФ. Я попросила обратить внимание и заставить собственника доубирать, либо, если же собственник отказывается, чтобы это сделали наши коммунальные предприятия.